Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Літні люди, вельми приємно бачити. У мене питалися наші ці вигляду, я кажу, я його не бачу. Я кажу, Розмовляють літні люди. Таким чином не тільки молодь зібралась на площі. у авторок занесемо. Ми бачимо багато шматстягов. Ну так, дівчинка, що ти Дякую. хотіла? Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут? Як чому? Тому що наше ЧМО, так званий президент, підписує там невідомо що. Народ-то не ведає, що вони там підписують. Гэта банда його, там усякі Мясніковичі там торгують Білорусей, торгують просто Білорусей. А народ не ведае, гэта, што яны падпісваюць, і ёсць небяспека, што яны здадуць Беларусь. Вот я сюды прыйшоў, каб яны ведалі, што я не згоден з гэтым. І калі спатрэбіцца, я буду ўсімі сродкамі абараняць Беларусь, нават са зброяй у руках. Мне 83 гады, а я вавёрку б'ю у вока. Няхай яны ведаюць усе. Вот чому я тут. Коли станется такая ситуация, мы пойдем в партизаны, правда? Абсолютно И будем верно. боронить нашу Украину. Абсолютно верно. Беларусь партизанка. Так, я хотела от себе вам сказать великий дякую, тому что вы вышли сегодня за молодь, за наших детей, каб яны не воевали у Сирии, яны не пошли супроть Украины, у якой зараз так само небезпечно. Маєш рацію, моя дівчинка. Так. Все правильно. Тому я вам висловлюю своє велике щире дякую за те, що ви сьогодні з нами, з нашим стягом і бороните нашу Україну. Це вельми цудовно. Обов'язково. Добре. Дякую вам. Добре. І доброго вам дня, щоб нічого не здарилось, і ви сьогодні повернулися додому, пили теплу гарбату. Каб не заграбли. Ми зробимо все, щоб цього не сталося. Я вам обіцяю. Так Лукашенко, мусить, сказав, каб не брали. Ну, ён у нас такі, ведаеце, що ж беларускай мовай не володае ўвогуле. Таму гэта не наш прэзідэнт, правда? Безумовно. Дякую вам вялікі. Дякую. Добре. Добрага вам дня. Дай Бог здоров'ячка всім.